Вітаю! Ви дивитесь «Подільську панораму». Про новини понеділка, 1 серпня, вам розкажуть Анна Герман та Оксана Фіновська. Але спершу короткий анонс випуску. Резонанс на справах. Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід підприємцю, якому інкримінують вимагання. Ні напівофіційним поборам в освітянській галузі краю, або чи можна побороти добровільну хабарницьку кабалу. Новини спорту. У Дунаївцях відбувся 9-й турнір імені Михайла Чекмана. Під вартою до 25 вересня. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд відносно хмельницького підприємця Валерія Діяченка. Нагадаю, його затримали у четвер 28 липня на 72 години. Підприємцю інкримінують вимагання. Цитую статтю закону «вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або службовою особою з використанням свого службового становища, або з погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень». Кінець цитати. Рішення суду про обрання запобіжного заходу суддя Світлана Дручкова оголосила о пів на другу ночі 31 липня. На подання апеляційної скарги у сторони захисту є 5 днів. Валерій Діяченко своєї вини не визнає та оголосив голодування. Його захисник впевнений – справа фальсифікована. Водночас у судове засідання прийшли кілька десятків приватних підприємців ринку «Бартер-сервіс» і зовсім не для того, аби захистити підприємця, з яким працюють. Тему продовжує Анна Михайловська. Про розслідування резонансної справи краяни дізналися, коли поліція повідомила про проведені обшуки і затримання, цитую, одного з відомих підприємців Хмельницького. Тоді під час брифінгу головний поліцейський міста Володимир Калашнік повідомив, на початку липня на території одного з хмельницьких підприємств охоронці затримали невідомого та відвели його до власника. І той нібито запропонував незваному гостю угоду – 10 тисяч доларів за те, щоб не викликати поліцію. Чоловік погодився і згодом привіз підприємцю частину грошей, а нарешту написав розписку. Бізнесмен взяв як заставу особисті документи та автівку потерпілого, кажуть полісмени. Бо у ході розслідування у помешканні бізнесмена поліціянти виявили документи потерпілого, а не території підприємства його авто. Той чоловік, який зазнав тілесних ушкоджень, вимагань з такої сім'ї, тобто він заслуговував, можливо, на якесь покарання, але не таке. Виключно за словом на покарання передбачено сьогодні діючим законодавством України, і сім'я, в якій він проживає, не має таких коштів, щоб було віддати. У судовому засіданні при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу захисник Дяченка Руслан Кравчук заявив про відвід судді Світлані Дручковій. Щоправда, він був відхилений. Потім затриманий попросив перенести справу через погане самопочуття, через що в суд навіть викликали швидку допомогу. З моменту моєго затримання, яке я вважаю незаконним, я об'явив голодовку. Об цьому сообщив начальнику ізолятора. Я нічого не їм. Зараз у мене сильно болить голова, повисилось давлення, вероятно. Я прошу перенести засідання на завтра. Викликаємо швидку допомогу для того, щоб вони встановили, який у вас стан здоров'я, чи ви можете бути присутні в судовому засіданні. Добре, в судовому засіданні оголошується перерва. Будь ласка, секретар, виключте швидку допомогу. У результаті сам затриманий відмовився від надання медичної допомоги і розгляд клопотання продовжився. На судове засідання цього разу прийшли приватні підприємці відомого в місті ринку «Бартер-сервіс», власником чи то директором якого є Валерій Діяченко. І зовсім не для того, аби його підтримати. Дуже жахливі речі, але все-таки буде законно наказано і людина буде відповідати за свої дії, за своє вимагательство, оскільки ми знаємо, що кошти вимагалися і неодноразово, вимагалися і від підприємців, і за отримання, і переоформлення контейнерів, що касається в нас. І так само взагалі, що нам стало відомо з преси, з інтернету, о тому, що людина була ніби як за незаконне проникнення на територію об'єкта побита, затримана, утримана, і будемо казати, опять же, вимагання коштів. Не подобається мені і всім цим людям, коли б'ють людей незаконно. Якщо затримали на території, знаходиться людина незаконно, визивається поліція, і поліція виясняє. Ніхто не має права бити і тим більше вимагати кошти ще в такої, я так зрозуміла, бідної сім'ї. І побити, щоб аж робити людині операцію.
розбити челюсть. Він дійшов вже до того, що вимагав гроші в простої людини, невідомо за що, побили його. От, і ми прийшли для того, щоб прослідити, щоб було все законно. Валерій Діяченко своєї вини в інкримінованих злочинах не визнає. Ніякої вини за свої не чувствую. В нашій країні нет ні корумпірованих органів, в тому числі і міліція наша така ж, як і багато інші. Тому ми з ним, ну не з ним, а з його отцом, договорились отак от. Договор вони не виконали. Нічого йому не робили, ми поговорили і все. Це клопотання, факти, зложені в ньому, видумані від початку до кінця. Видумані людьми, які не хочуть, в общем-то, нести уголовну відповідальність за кражу. Судовий розгляд затягнувся, і в результаті своє рішення суддя Дручкова зачитала у пів на другу ночі. Клопотання слідчого СВ Хмельницького ВП ГУНП Хмельницькій області Караджаяна про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Дяченка задовольнити. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Дяченка Валерія Гарієвича строком до 25 вересня 2016 року включно. Сторона захисту заявила, з прийняттям рішення не згодні. Мало того, вважають справу сфальсифікованою. Те, що це фальсифікована справа для того, щоб усунути Дяченка від Катіон, я буду тепер ще більше стверджувати, тому що правосуддя відбулося дуже цікаво. І так, як було вигідно по стороні обвинувачення, причому, прошу замітити, закінчилося в час 35. Тобто над пенсіонером тупо збущалися і чекали, стільки годин його протримали в пиці. Захисник запевнив, прийняте судом рішення буде оскаржене за законом, не це передбачено 5 днів. Анна Михайловська, Михайло Габрух, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Гідроспоруду вартістю майже 500 тисяч гривень повернули у власність держави. Господарський суд області визнав незаконним рішення сесії сільської ради в Ізяславському районі. Депутати неправомірно передали на баланс комунальному підприємству гідротехнічну споруду на ставу в Сахнівцях. Під час судового засідання з'ясувалося, що депутати сільради формально змінили назву споруди та провели державну реєстрацію права комунальної власності без дозволу уповноваженого органу. Держагент Рибного господарства України. Суворе ні батьківським внескам у фонди шкіл та садочків сказали у Хмельницькому. Міська рада прийняла рішення влити в освітянський бюджет другої половини 2016 року майже 49 додаткових мільйонів гривень. Та попри неабиякий фінансовий бонус, подекуди у навчальних закладах Хмельницького батьки все одно збирають гроші. Бо здавати у фонд класу ніхто не забороняв. Прощавайте побори. Напередодні нового навчального року школам та садочкам обласного центру зробили подарунок – майже 49 мільйонів додатково. Серед них і на поточні видатки, тобто так званий фонд школи – 2 мільйони 800 тисяч, із розрахунку 100 гривень на кожного школяра. За всі 25 років незалежності ми не бачили таких вливань в освітню галузь. Це кошти фактично на усе, що можливо, що могла собі дозволити міська рада. І безумовно потрібно контролювати використання цих коштів, оскільки загроза збирання так званих батьківських внесків не зникла. Загроза не зникла, бо насправді спрацьовує такий механізм. Якщо фонд школи підживлять, то побори на так звані потреби класу ніхто не скасував. До речі, на початку червня у деяких навчальних закладах батьки вже встигли, так би мовити, скинутися. Зокрема, на меблі, яких у класах на той час бракувало. У червні ми здали досить потужну суму. Не хочу озвучувати яку, це близько тисячі гривень на цю шафу. Коли нам стало відомо про те, що кошти додаткові виділені, зокрема і на шкільне приладдя, особисто у мене виникла така думка, можливо ці кошти якимось чином можна повернути, ті, які вже були здані. І інше питання, чи не виходить так, що фонд школи окремо, а фонд класу окремо? Як то кажуть в анекдоті, мухи віддельно, котлети віддельно. І якщо деякі батьки будуть охоплені прагненням безкінечно вдосконалювати клас, а інші просто не потягнуться, то чи щось зміниться взагалі в ситуації зі школою? На запит з приводу такої ситуації у школі надійшла відповідь з міського управління освіти, де повідомляють, цитую,
Будь-які придбання носять добровільний характер і не можуть бути примусовими. Тому сума збору близько 1000 гривень з батьків є неприпустимою. Про те, що в деяких хмельницьких навчальних закладах триває збір коштів, знають і посадовці. Поки що вони отримують переважно неофіційні нарікання на побори, утім таким повідомленням вірять. І в мережі інтернет, і в групі, і особливо особистих повідомлень надходять інформація про те, що все ж таки, не дивлячись на те, що кошти містом виділені на віконні блоки, на санвузли, на перекриття дахів, на асфальтування, кошти продовжують збирати. І кошти немалі. Від 400, від 500, а в деяких випадках від 1200 гривень. Батьківські комітети є двох типів. Перші – ті, які дійсно намагаються зробити школу краще, там моніторять там, стан кухні, так треба вбрався. А є батьківські комітети, які зрослися з директорами. В деяких школах використовується просто як інструмент адміністрації для збирання коштів з батьків. Так? Тобто це збирає не вчителька, не директор, а збирають батьківські комітети. Отож, не зайвим буде знати, додаткові бюджетні кошти підуть на встановлення нових вікон, санвузлів, перекриття дахів, асфальтування, підручники для перших, других, четвертих та сьомих класів, спортивний інвентар, нові шкільні парти, а також меблі та м'який інвентар для дошкільних закладів. І, як обіцяли, ми продовжуємо стежити за кадровими перестановками в освіті обласного центру. Нагадаю, цьогоріч трудовий контракт не продовжили 10 директорам місцевих шкіл та 13 завідуючим дитячих садочків. Безпрецедентна ситуація для області. Найбільше переполоху довкола Хмельницької загальноосвітньої школи номер 6. За словами очільника управління освіти Хмельницької міської ради Романа Миколаєва, директор цього навчального закладу позбувся посади, бо не освоїв кошти на ремонт закладу. Адміністрацією 6-ї школи була дана заявка на народного депутата Сергія Івановича Мельника з проханням виділити державну субвенцію на побудову стадіону. Але чомусь адміністрація не звернула увагу на те, що території для зведення стадіону школа не має. Ми отримали державну субвенцію зараз на 600 тисяч, яку освоїти не можемо, тому що збудувати там поле неможливо. Це ще одне питання до того, як керівник керував, до господарства, власне, стався. Та от сам екс-директор школи номер 6 Андрій Попик запевняє, ніяких державних субвенцій на будування стадіону він не просив. Ба більше, на території навчального закладу спортивний майданчик є. Та він знаходиться на балансі Хмельницького університету управління та права. Адже саме вони в 2001 році облаштували тут територію, якою нині користуються і вихованці сусідньої 6-ї школи. А от державну субвенцію на спортивний майданчик дійсно просили. Є навіть відповідний документ – звернення до народного депутата Сергія Мельника. Щоправда, звернення було не від екс-директора 6-ї школи, а від очільника навчально-виховного комплексу номер 6. Я звертаюся до всіх телеглядачів телеканалу «Поділля Центр». Ця інформація не відповідає дійсності. Я вчора вранці звернувся в громадську приймальню народного депутата Мельника Сергія Івановича з проханням надати підтверджуючі документи, що саме директор 6-ї школи Попик Андрій Миколайович, який 3 роки очолював навчальний заклад, який знаходиться за адресою провулок Володимирський, 12, звертався з проханням щодо виділення коштів на будівництво спортивного майданчика. У відповідь я отримав 2 письмових документи, які чітко підкреслюють, що з проханням про виділення коштів звертався керівник навчально-виховного комплексу номер 6 Садко Наталія Анатоліївна, навчальний заклад якої знаходиться за адресою Молодіжна 5/1. На майбутнє я все ж таки хочу почути спростування цієї неправдивої інформації з уст начальника управління освіти і надіюся, що відповідальні працівники освіти будуть звертатися до громади виключно з перевіреною інформацією, яка буде підкріплена реальними фактами. Ми продовжуємо Подільську панораму. Далі дивіться про таке. Сів за кермо на підпитку, сплати штраф. Набрав чинності новий закон України про адміністративну відповідальність за водіння в нетверезому стані. Шепетівку сколихнули вибухи. Поблизу міста піротехніки знищили майже 2000 боєприпасів часів Другої світової війни. Новини спорту. У Дунаївцях відбувся 9-й турнір імені Михайла Чекмана.
Більше 10 тисяч гривень штрафу за водіння у нетверезому стані. Вступив в дію закон, за яким бажаючі покермувати на підпитку або під дією наркотиків можуть заплатити штраф навіть у розмірі вартості авто. Щоправда, якщо на такому правопорушенні вони попалися втретє. Фактично, за тиждень дії закону полісмени області вже склали 35 адмінпротоколів за фактом кермування у нетверезому стані. За частину першої статті 130, це керування є в нетверезому стані, також наркотичному або під впливом лікарських засобів, також передача права керування особі, яка керує в нетверезому стані. По старих штрафах у нас було до 27 числа штраф 3400 тисячі гривень з позбавленням права керування, тобто передбачалося або штраф, або позбавлення права керування від 1 року до 2. При новому, виходить, у нас адміністративний штраф йде у розмірі 10 200 гривень з одночасним позбавленням права керування на термін на 1 рік. Частина друга. Тягне за собою повторне протягом року керування правопорушником, який попередньо вже притягався цього року за керування в нетверезому стані. По нових змінах тягне за собою штраф у розмірі 20 400 гривень з одночасним позбавленням права керування на 3 роки і з оплатним вилученням транспортного засобу. Частина 3 статті 130 передбачає, якщо вже водій притягався 2 рази на протязі з року на керування в нетверезому стані, тягне за собою адміністративну відповідальність у розмірі 40 800 гривень з одночасним позбавленням права керування на термін 10 років з оплатним вилученням транспортного засобу. Шепетівку сколихнули вибухи. Поблизу міста піротехніки знищили майже 2000 боєприпасів часів Другої світової війни. Про небезпечну знахідку повідомив місцевий житель. Збираючи гриби у лісі, він випадково натрапив на підозрілі металеві предмети і оперативно проінформував МНСників. Виїздом групи піротехнічних робіт на місце було встановлено, що даний підозрілий предмет є мінометна міна калібру 51 мм часів Другої світової війни. І в перший день робіт особовим складом було виявлено ще 30 даних вибухонебезпечних предметів під час контрольної перевірки місцевості. Наступні 2 доби під час проведення робіт на даній ділянці місцевості було виявлено біля 1717 вибухонебезпечних предметів. А це? А це саме мінометні міни калібру 51 мм та підривники до артилерійських снарядів. Для довідки, у часи Другої світової війни на території Шепетівського району відбувалися запеклі бої з використанням великого обсягу зброї. Тож надзвичайники вважають, що арсенал боєприпасів може бути не останньою знахідкою. Тому застерігають, самостійно розбирати або розпилювати боєприпаси небезпечно для життя. При виявленні вибухонебезпечних предметів не варто чіпати зброю. Найкраще встановити видимий орієнтир довкола них та негайно повідомити за номером 101. Подолян запрошують на вивчення абетки децентралізації. Упродовж 6 місяців експерти, політики та благодійники розповідатимуть краянам про основи процесу децентралізації і підводні камені об'єднання. А ще навчатимуть, як згуртувати громаду і підготувати її до об'єднання в нову адміністративну територіальну одиницю. Усього в області відбудеться 5 тренінгів – 18 серпня у Шепетівці, 15 вересня у Красилові, 29 вересня у Хмельницькому, 13 жовтня у Новій Ушиці та 27 жовтня у Кам'янці-Подільському. До участі у тренінгах запрошують місцевих депутатів, сільських голів, представників громадських організацій, активістів та всіх охочих, хто зацікавлений у питаннях децентралізації.
Матч миру, присвячений Дню повітряно-десантних військ, зіграють в обласному центрі. 2 серпня на стадіоні Поділля зустрінуться команда спецназ 8-го окремого полку спеціального призначення та національна збірна України серед ветеранів. Гра розпочнеться о 14-й годині. А о півдні на стадіоні запланований концерт. О 13-й спецназівці покажуть свою майстерність з рукопашного бою та тактику спеціальної дії. Нагадую, усі заходи відбудуться на стадіоні Поділля, що в обласному центрі. Вихідними селище Дунаївці зустрічало спортивні команди з Хмельницького та із сусідньої Франківщини. Там відбувся республіканський турнір з футболу. Матчову зустріч присвятили пам'яті колишнього Хмельницького міського голови Михайла Чекмана, який трагічно загинув в автокатастрофі в липні 2012 року. Він був родом із Дунаєвецького району. Республіканський турнір по футболу пам'яті Хмельницького міського голови Михайла Чекмана проводять вже 9-й рік поспіль. Організатори змагань із селища Дунаївці запевняють, колишній очільник обласного центру був великим шанувальником спорту, тож такий турнір є справді символічним. Людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. Тому то і цей турнір проводиться. Він проводився спочатку на районному рівні, потім на обласному. А зараз ми залучаємо команди з других областей. Надіємося, що він в майбутньому стане міжнародним турніром. У півфіналі зустрічі грали команди Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади та селищної ради Старого Листя із Івано-Франківської області. Із рахунком 2-0 перемогли дунаєвчани. В другому півфіналі команда «Крила Рад» теж із Дунаєвець отримала перемогу над ветеранами Поділля із Хмельницького. За результатами турніру перше місце дісталось команді Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади, друге – команді «Крила Рад», а третє – гостям із Франківщини. Цей турнір для нас є як міжсезоннім, це тренувальний турнір, але ми віддаємо свою шану чудовому чоловіку і свою повагу станції Дунаївців і дружбі нашій між нашими командами. Ми вже подружилися і щиро дякуємо. Кубок пам'яті Михайла Чекмана перехідний, тож до наступного року він залишатиметься в переможців турніру. Це були усі новини на сьогодні. Залишайтесь на телеканалі «Поділля Центр» і на все добре. Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання, добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.